На президента Володимира Зеленського готувався черговий замах. СБУ вдалося затримати зловмисницю. Про всі деталі спецоперації розкажу вже зараз. СБУ затримала російську агентку, яка готувала обстріл Миколаївської області під час візиту туди президента України Володимира Зеленського. Про це повідомили на сторінках Служби безпеки. Давайте послухаємо, що сказав речник Артем Дегтяренко. Служба безпеки затримала інформаторку спецслужб РФ, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки президента України в Миколаївську область збирали розвіддані про запланований візит. Насамперед зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження, завчасно здобули інформацію про розвідувану підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання. Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі. Зокрема, виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. Тож, за наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївській області. Співробітники СБУ затримали поплічницю РФ на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбника. За даними слідства, зловмисницею виявилась мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї із військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалась втемно отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру, також їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Жінці загрожує до 12 років позбавлення волі. І нагадаю, за даними видання Independent, станом на початок 23-го року. І з початку повномасштабного вторгнення Росії Володимир Зеленський пережив понад 12 спроб замаху. Частині з них вдалося успішно запобігти завдяки американським розвідданим. У квітні цього року секретар РНБО Олексій Данілов заявляв, що країна-агресор не відмовилась від своєї мети ліквідувати президента України. Далі зацитуємо. Завдання щодо ліквідації Володимира Зеленського Російська Федерація не зняла з порядку денного. Росія прагне політичної ліквідації нашого президента, тому що він усьому світу показав і довів, що є лідером нації, лідером країни. Росіян це точно не влаштовує. Кінець цитати. Ба більше, минулого тижня видання «Політико» написало, що Україна має план дій на випадок вбивства глави держави. Видання цитує держсекретаря США Антоні Блінкена, який заявив, що в Україні є план, якщо із Зеленським щось станеться. Далі цитата. Українців є плани, про які я не збираюся говорити або вдаватися до будь-яких подробиць. Забезпечити те, що ми б назвали спадкоємністю уряду. Кінець цитати. Політику припустили, що країною керувало б 5 осіб. До складу Ради керівників могли повійти Стефанчук, глава Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і міністр оборони Олексій Резніков. Головним генералом країни залишився би Валерій Залужний. Видання зазначає, що в Росії недаремно закликають до ліквідації Зеленського, оскільки український президент відіграє ключову роль у забезпеченні міжнародної підтримки боротьби з Кремлем. Як йдеться у повідомленні, Зеленський став ціллю для Росії завдяки своєму вмінню переконувати партнерів та відвідувати передову. Наприкінці додам, що не лише глава держави переживав замахи на своє життя, але й очільник української розвідки Буданов та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І це лише те, що ми знаємо сьогодні.